Чи повернеться РФ у ПАРЄ? Українська делегація висловлює рішуче «ні». Чого вимагають грузини? Влада задовольнила одну з вимог, але протести тривають. І хто відвернув війну? Чому Трамп в останній момент передумав стріляти по Ірану? Головні події дня, що минає, оглядаємо у новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, у парламентській асамблеї Ради Європи сьогодні розглянуть можливість повернення російської делегації. Нагадаю, ще з 2014 року та перебуває під санкціями через анексію Криму та агресію на сході України. Українські делегати вже заявили, у такому разі Україна може взагалі залишити організацію. Більше про палкі дебати у Європі Олексій Пшемиський. Скасування санкцій щодо російської делегації та повернення росіян до ПАРЄ – головні питання, які сьогодні обговорюють тут, у Страсбурзі. Ще на самому початку засідання президент ПАРЄ наголосила, організація переживає найсильнішу за останні роки кризу. Сесія ПАРЄ сьогодні відбувається за надзвичайних обставин. Наша організація відчуває кризу, що може мати наслідки для захисту прав людини і стабільності у всій Європі. Ми чітко заявляли про те, що членство у Раді Європи передбачає для всіх країн необхідність виконувати свої фінансові зобов'язання. І ми закликали Росію направити свою делегацію та відновити сплату обов'язкових внесків. Мова йде про понад 37 мільйонів євро на рік. Обов'язкові платежі, які у Москві відмовляються сплачувати через санкції, що їх після незаконної анексії Криму запровадили стосовно росіян у 2014 році. Вже неодноразово тут, у Страсбурзі, заявляли, санкції законні, а от відмова платити внески – ні. Росія порушила статут організації, відмовившись сплачувати внески у 17-му та 18-му роках. Це призвело до серйозних фінансових проблем Ради Європи. Росіяни мають за це відповісти. Головна умова Москви, за якої там готові повернути делегатів і виплатити борг, змінити правила роботи ПАРЄ, а саме заборонити депутатам позбавляти права голосу жодної з делегацій. Ці вимоги вже підтримала частина євродепутатів. Інші ж наголошують, таке рішення фактично є кінцем вільної парламентської асамблеї Ради Європи. Ще більше, я би сказав, ужасаюча річ, яка могла произойти тут за 50-60 років, щоб приймалася поправка не тільки для повернення Росії, не виконавши обов'язків ні по Мінську, ні по всім обов'язкам, всіх резолюцій, які тільки були. В наступний раз, якщо якась армія агресивного государства пойде на другую страну, у нас не будет права у парламентарной ассамблеи высказывать свое отдельное мнение. Основні лобісти повернення Росії до ПАРЄ – Німеччина та Франція. Там наголошують, йдеться не лише про внески, а про захист прав мільйонів росіян. Аргументы звучат следующим образом, что все-таки сила Совета Европы состоит в том, чтобы все страны оставались участниками. И необходимость защищать права человека на территории всей вот тут большой Европы, да, всех государств, которые входят в состав Совета Европы. И если мы увидим, что Российская Федерация покинет Совет Европы вследствие тех или иных причин, то за ней могут последовать и другие страны. Называется Турция, Азербайджан, что ослабит Совет Европы как организацию. Інші ж українські делегати називають можливість повернення росіян капітуляцією і погрожують, що тоді ПАРЄ натомість може залишити Україна. Вся Європа бачить ту ганьбу, яка сьогодні відбувається в парламентській асамблеї Ради Європи, намагаючись якомога швидше повернути російську делегацію до ПАРЄ, відмовляється розглядати навіть питання про збитий літак МН-17. Для них ключове – це відпрацювати російські гроші для того, щоб повернути російську делегацію до ПАРЄ. Якщо російська делегація повернеться до ПАРЄ, Україна має вийти. Вийти з ПАРЄ. Нам тут немає чого робити. Поряд із делегацією країни-агресора. Повернеться Росія до ПАРЄ чи ні? І якщо так, які умови у Страсбурзі можуть висунути Москві? Дискусія з цих питань відбудеться вже сьогодні ввечері. Як нам стало відомо, українські делегати вже підготували понад 100 правок, які б унеможливили зняття санкцій з Москви. А отже, дискусія обіцяє бути гарячою. Із Страсбургу Олексій Пшемиський, Вадим Свірідонов. Новини, телеканал «Інтер».
На сході України сьогодні зранку у штабі об'єднаних сил нарахували 6 обстрілів із боку противника. Під вогонь ворожих мінометів 120-го калібру потрапили оборонці Авдіївки. Із мінометів різних калібрів та гранатометів незаконні збройні формування атакували у районі Красногорівки, Водяного та Павлополя. Бійці підрозділів об'єднаних сил дали відповідь зі штатного озброєння без застосування заборонених калібрів. Бойових втрат у лавах українських військ не має. Український спецназ успішно пройшов сертифікацію НАТО. Це перший в історії випадок, коли сертифікацію отримав підрозділ не з країн Альянсу. Про це повідомив український мілітарний портал. Відтепер наші військовики можуть залучатися у сили швидкого реагування НАТО. Іспити відбулися у Литві. Сили швидкого реагування Північно-Атлантичного альянсу складаються з військ сухопутних, повітряних та морських сил. Вони призначені для проведення операції з евакуації чи вирішення задач у кризових ситуаціях у будь-яких регіонах світу. Влада Грузії погодилася на одну з вимог протестувальників проведення парламентських виборів за пропорційною системою при нульовому виборчому бар'єрі. Про це у прямому телеефірі заявив глава правлячої партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі. Утім, протести у Тбілісі не вщухають. Чого ще хочуть учасники акції, розкаже Ігор Левинок. Тбілісі. Четверту добу в грузинській столиці вирує протест. Тисячі людей під стінами парламенту вимагають відставки міністра внутрішніх справ, який впустив до країни одіозних політиків з держави-агресора. Плакати з антиросійськими гаслами. Нагадування владі, що саме Росія окупувала 20% території Грузії. Участь у мітингу беруть і українці. Грузія – це моя друга батьківщина, я так і називаю. Сакартвело, Чемі, Міори, Сехварула. Моя друга батьківщина і моє друге кохання. Тому я підтримую усіх течіях, грузинський народ, грузинських братів. І у нас одна доля, у нас один північний ворог. Палкі промови, заклики до громадянської непокори дісталося і лідеру правлячої партії «Грузинська мрія» прем'єр-міністрові Бідзіні Іванішвілі. Його звинувачують у створенні олігархічних кланів та потуранні Кремлю. Серед протестувальників відома українцям колишня голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Ми катимося назад в Російській імперії. Так що той же день, той же момент был организован очень большой протест. Здесь стоят и политики, и студенты, и все люди, те, которые реально поддерживают свободу Грузии, свободу нашей страны. И мы, и эти люди все говорят, там нет оккупации Крыма, Абхазии, Хинвальского региона. Зрештою, прем'єр погоджується на одну з вимог – пропорційна система виборів. Подразником для грузинів залишається очільник правоохоронного міністерства. Стрілянину та сльозогінний газ проти учасників акції 20 червня йому не пробачають. З прапорами, під гудіння клаксонів жителі Тбілісі вирушають до будівлі МВС. Дуже нагадує український автомайдан. Кілька сотень протестувальників на автівках заблокували Міністерство внутрішніх справ з єдиною вимогою – відставка профільного міністра Георгія Гахарії. Міністр внутрішніх справ, агент Російської Федерації, прямий агент Кремля Георгій Гахарія ушов з должності і має бути наказаний по Уголовному кодексу Республіки Грузія. Організатори акції висунули ультиматум міністрові внутрішніх справ. Відставка або ж протести ставатимуть більш масовими. Обіцяють долучити людей з інших регіонів країни. З Тбілісі Ігор Левинок, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». Тим часом у Грузії призупинили показ фільмів із російським перекладом. Спочатку обмеження запровадила найбільша мережа кінотеатрів країни, а за нею решта кінопрокатників. У такий спосіб вони висловили солідарність із учасниками протестів. Як довго діятимуть обмеження щодо російськомовних санкцій, невідомо. Раніше на тлі загострення антиросійських настроїв у Тбілісі Кремль заборонив авіаперевезення з Росії до Грузії.
У Казахстані запровадили режим надзвичайного стану через вибухи боєприпасів у військовій частині. Відповідне розпорядження підписав президент країни Касим Жомарт Токаєв. Окрім цього, в місті Арись евакуюють близько 43 тисяч місцевих мешканців через загрозу влучення снарядів у житлові будинки. Нагадаю, на складі боєприпасів поблизу міста Арись сталася серія вибухів. За попередньою інформацією, їх спричинило загоряння. Повідомляється про 30 загиблих. Пожежні служби встановлюють масштаб руйнувань. За хвилину до війни американська преса з'ясувала, радники Дональда Трампа вмовляли президента на минулих вихідних завдати удару по Ірану. Хто його відмовив і які аргументи переконали, Дмитро Онопченко з'ясував усе про вибухонебезпечну ситуацію. Вже сьогодні світ міг бути втягнутий у масштабний військовий конфлікт. Газета Wall Street Journal з'ясувала зі своїх джерел, тут, у Білому домі, радники Трампа переконували його нанести точкові удари по Ірану. Сполучені Штати втратили 130 мільйонів доларів. Саме стільки коштує збитий Іраном американський безпілотник. І всі вихідні яструби у команді Трампа, відповідальні за питання національної безпеки, вмовляли президента. Безкарним це залишати не можна, потрібно задіяти ракети для атак по іранських об'єктах ППО і армійських спорудах. Як пише газета, ці люди просто хотіли втягнути країну у війну. І вкрай засмучені відмовою Трампа. Сам він традиційно в Твіттері спробував пом'якшити скандал. Я ніколи не відкликав удар по Ірану, як тут люди некоректно пишуть. Я всього лише не дав йому ходу на даному етапі. Але журналісти з'ясували, це, м'яко кажучи, не зовсім так. А відмовив президента Трампа від початку нової війни його улюблений телеведучий. Газета New York Times знає, що саме він сказав главі держави. За даними видання, незадовго до ухвалення рішення Дональд Трамп неофіційно спілкувався із Такером Карлсоном з каналу Fox News, людиною, чиї ефіри президент давно дивиться і дуже любить. І телеведучий нібито сказав, якщо Вашингтон почне бойові дії, у нинішнього президента не буде ані найменшого шансу переобратися в 2020-му. Мовляв, ті, хто переконують завдати удари, діють не в інтересах глави держави. Саме цей аргумент і спрацював. Хоча публічно озвучують іншу версію. В свіжому інтерв'ю NBC президент підтвердив, зупинив удари в той самий момент, коли літаки вже повинні були піднятися в повітря, оскільки причину публічно назвав іншу. Нібито йому повідомили, що в разі атаки загинуть 150 мирних жителів. Отже, відповідь Америки тепер буде іншою. Нові санкції і кібератаки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Інтернет не поза законом. Німецькі політики хочуть ефективніше боротися із розпалюванням ненависті і ворожнечі в соціальних мережах. Що вони пропонують, розкаже Тетяна Логунова. Про боротьбу з розпалюванням ненависті в інтернеті німецькі політики знову заговорили після вбивства впливового регіонального політика Вальтера Любке. Урядовця, який підтримував політику відкритих дверей і виступав за прийняття біженців, застрелили на початку червня. Після його смерті на ультраправих форумах в інтернеті з'явилися десятки обурливих коментарів. Ми приголомшені образами і принизливими коментарями, що з'явилися в так званих соціальних мережах після смерті Вальтера Любке. Хочу сказати його родичам, ми знаємо, як вам важко це бачити і не будемо з цим миритися. Інтернет – це не простір поза законом. Авторів образливих коментарів розшукують. Працює над цим спеціальна комісія, створена для розслідування вбивства політика. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Боротьба з ненавистю і ворожнечою в інтернеті у компетенції німецьких силовиків. Кілька тижнів тому поліція провела масштабні рейди у 13 землях країни. Правоохоронці обшукали і допитали користувачів, які викладали у соціальних мережах расистські і ксенофобські коментарі, погрожували вбивством і закликали до скоєння злочинів інших. За подібні висловлювання у Німеччині передбачене покарання – штраф або позбавлення волі терміном від 1 до 5 років. Допомогти силовикам обіцяють і політики. У планах прискіпливіше перевіряти все, що пишуть в соціальних мережах. Ворожнеча в інтернеті – це не тільки проблема, а й загроза. Ми повинні збагнути, як відстежувати подібні чати, форуми, навіть якщо вони зашифровані, не порушуючи Конституції. Неодмінно маємо зміркувати, чи можемо, скажімо, просто видаляти подібні платформи та їхній зміст. Торік німецька поліція зафіксувала близько 2000 дописів, які розпалюють ворожнечу і ненависть. Більшість із них ультраправого спрямування. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Продовжуємо випуск новин. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора, що димить, саме так у перекладі звучить назва вулкана, викидає клуби диму та попелу на висоту 2,5 кілометри. Виверження не становить загрози, однак місцевих жителів закликали не наближатися до вулкана. Попокатепетль – один із найактивніших вулканів світу. Останнє його потужне виверження сталося 22 травня. Тоді стовп попелу осягнув 3,5 кілометрів. Аномальна спека з Сахари насувається на Європу. Температуру 40 градусів вже зафіксовано у французькій столиці. Там рівень тривоги підняли до помаранчевого, найнебезпечнішого. Благодійні організації у Парижі вже почали забезпечувати водою безхатченків. Влада країни рекомендувала місцевим жителям не перебувати на сонці та завжди мати при собі питну воду. Спека також зачепить південні країни Європи. Найвищі температури очікують уже цього четверга. Спекотна погода, як відчуваєте, накрила і Україну. Сьогодні майже по всій країні на термометрах 34 градуси. При цьому синоптики твердять, що більшість областей під вечір накриють черясні зливи. За прогнозами, дощу, граду і шквального вітру слід чекати у західних, північних та центральних областях. Дощ омине Волинську, Миколаївську, Херсонську, Харківську, Сумську та Запорізьку області. Сухо та спекотно буде також на Луганщині та Донеччині. У стилі «хай-так» на Кіровоградщині у місті Знам'янка місцева влада виділила сиротам із інвалідністю начебто відремонтоване соціальне житло. Мешканці безмежно радіють власному даху над головою, адже на нього чекали усе життя. Проте у боці меду не минулося без добрячої ложки дьогтю. Що затьмарило особливим людям радість, розкаже Олена Бринза. Це соціальна квартира у місті Знам'янка на 4 житлові кімнати. Ключі від неї вже отримали сироти з інвалідністю. Проте радість від довгоочікуваного помешкання затьмарило звичайне недбальство майстрів. Звісно, якщо б лінолеум закріпили, і ручку спустили мені, тому що я не достаю. Я отримую одну пенсію 1500. На стелі плями від води, поплавлені розетки, лінолеум постелений аби як, вживані електроконвектори. Шоковані низькою якістю ремонту місцеві активісти. Під тиском громадськості в міськраді створили контрольну комісію, яка й взялася перевіряти, куди витратили кошти з міського бюджету. На вході не виконані всі роботи. Зовнішні не виконані роботи по утепленню фасаду, не виконані роботи по оздобленню віконних відкосів, не закриті вони, не зроблений пандус. Враховуючи те, що тут люди з обмеженими фізичними можливостями. І головне, в ремонті абсолютно не враховані потреби людей з інвалідністю. Відсутність витяжки. Немає ні в кухні, ні в ванній кімнаті. Ви бачили людей, яких тут заселили, вони елементарно навіть не в змозі відкрити вікно. Ось, для кого це зроблено? Для людей з обмеженими можливостями. А от чиновники у Знам'янській міськраді неякісного ремонту не помітили. Роботи від підрядника прийняли і вже за все сплатили майже 200 тисяч гривень. Приймались роботи ще в 18-му році. Начали 18-го года. То есть она перезимовала. Этот год сейчас уже 19-й, наверное, будет на улице. Их просьбы, побажання и наши, мы все это погодили и как бы пока мы нашли какого-то общего консенсуса. Однак члени контрольної комісії чиновникам не вірять, адже ті запевняли, що минулого року недоліки усунуть. І замість приступити до роботи, годують мешканців соцквартири обіцянками. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Вочевидь, стиль хай-так набуває ознак сучасного українського бароко. Одну з найбільших вулиць Чернівців сьогодні перекрили місцеві жителі та громадські активісти. Люди вимагали обіцяного ремонту 5-кілометрової ділянки дороги. Чи почули їх чиновники та чому у місті є вулиці, які не ремонтують десятиліттями? Про це розкажуть мої колеги. Ремонт вулиці Хотинської громадські активісти вимагають уже другий місяць. Цією дорогою курсують вантажівки у бік Прикарпаття. І саме вона веде до найбільшого місцевого ринку Калинівського. Оце, що вони роблять під час дощу, фльоснуть у ту яму, де вода тримається, фльоснуть асфальта. І все, і далі поїхали. Оце ямковий ремонт у них називається. А щоб робили дорогу цю
нормально, що та, як вона має бути, то не робилося вже в Q40. Дорога в аварійному стані. По всій довжині суцільні ями та вибоїни. Водії кажуть, ремонтувати транспорт вимушені регулярно. Треба брати якогось джипа, я не знаю, брати якусь таку машину, бо на таких машинах дуже часто ламається. Через ями тут часто утворюються затори. Громадський транспорт рухається із перебоями та запізненнями. Притормажуємо, то об'їжджаємо, мучаємося. Знаєш. Скарги та звернення від громадян в поліцію надходять мало не щодня. Та поки одні пишуть заяви, інші сьогодні вийшли на протест. Хотинську вулицю перекрили. Минулому році було складено більше 450 протоколів щодо аварійності вулиці Хотинської. Основний меседж сьогодні до Кабінету міністрів, зокрема, до пана Гройсмана, все-таки не потрібно ігнорувати громаду, та, яка сьогодні рухається по цьому місці, де сьогодні ламається автотранспорт. До протестувальників з'їжджаються чиновники. Запевняють, вже виділили гроші на необхідну документацію, а також 3 мільйони гривень на ремонт. Проте, зізнаються самі ж посадовці, цієї суми для капітального відновлення недостатньо. Загалом потрібно 200 мільйонів. У нас всього в цьому році виділена рекордна сума в бюджеті на ремонт капітальних доріг. Це 144 мільйона. Це навіть це на всі дороги в місті. Тобто цих коштів дійсно недостатньо для того, щоб нам навіть вулицю Хотинську одну відремонтувати. Мітингувальники кажуть, гроші потрібно просити у столичних чиновників. І допоки ті не виділять усю необхідну суму, обіцяють, з вулиці не підуть. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Відновлення економіки та встановлення миру в Україні. В опозиційній платформі «За життя» окреслили основні завдання політсили і представили своїх кандидатів у депутати по мажоритарних округах. Із чим опозиціонери йдуть на вибори, дивимося далі. Пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували у меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Ветерани та громадські активісти принесли до меморіалу квіти та схилили голови перед полеглими у хвилині мовчання. Це день пам'яті, це данина. Просто покласти квіти до цього пам'ятника і вклонитися в низько хлопцям, всім, хто загинули. Хлопцям, на той час вони хлопцем були. Я вважаю, що це незалежно від того, якась визначна дата чи може не визначна дата. Я сюди приїжджаю, буває таке, інколи заїжджаю. Років 3-4 тут навіть були свіжі могили, перепоховання солдатів знаходять тут. Принесли квіти до братської могили і представники опозиційної платформи «За життя». За словами співголови партії Юрія Бойка, зараз для України головне якнайшвидше досягнення миру. Тут, на Букринському плацдармі, Юрій Бойко представив кандидатів в народні депутати по мажоритарних округах. Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів депутати на мажоритарних округах. У нас йде команда на кожен виборчий округ Київської області, ми маємо свого кандидата. І в цій команді є сплав молодості, досвіду, мужності, професіоналізму. Юрій Бойко також окреслив основні завдання політсили, якнайшвидше встановлення миру в Україні, відновлення економіки та подолання бідності в державі, зокрема, збереження фермерських господарств. Головне завдання, я бачу, в тому, щоб підтримати якраз фермерів, які живуть в селі, які створюють там робочі місця. Таких людей у нас 100 тисяч по країні. І якраз вони є базою для того, щоб село в нас ще залишалось людьми. Оксана Вовк, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Азія готується до боротьби із пластиком, який забруднює світовий океан. Відповідне спільне рішення ухвалили лідери Асоціації держав Південно-Східної Азії на черговому саміті, який відбувся у столиці Таїланду. Згідно з декларацією, 10 країн мають реформувати та зміцнити національне законодавство, яке посилить контроль над викидами на потребу в океан. Домовленість також передбачає суттєве скорочення виробництва пластику. Йдеться передусім про одноразовий посуд та сміттєві пакети.
Тож, чи є життя на Марсі? Марсохід NASA Curiosity виявив велику кількість метану у повітрі червоної планети, що може свідчити про наявність там мікроорганізмів, адже на Землі цей газ виділяють здебільшого живі організми. Припущення щодо метану на Марсі лунали і раніше, однак достовірних підтверджень цього не було. Наразі науковці проводять додаткові дослідження і невдовзі планують оприлюднити їхні результати. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й на вас чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.